шаришь. Когда шаришь про спорт. Склад, 8 номер Дмитро Заїка, 7 номер Ігор Кирячок, номер 14 Сергій Ковтун, удар, гол, 1-0. Одразу Аяк забиває на першій же хвилині цієї зустрічі. Воно швидко розіграли, витив Дотик. Голкіпер забирає, швидко водить в м'яч в гру. Вперед вже вчити, як тут праву бити. Праворуч. Простріл! 2-1. Крічка забули. У власному штрафному майданчику захисники Аякса. А це робить. Праворуч проходиться передача в дотик. Простріл неймовірний. Мав зробити кого? Втрата. І швидше назад треба. 3-2. Дереко наступає. Поспішив з ударом на м'яч до Зіки. Відкотився. Рішно вирішувати епізод Зайка. Крючок, скидка, крючок, неймовірно красивий гол. 2-2 і не менше таке святкування цього м'яча від капітана команди Дерекон. А що це забув з м'ячем? А зараз треба забивати, Шульга. Шопрано, звісно, не має морального права збирати її. Лівим флангом Терекон непогано в дотик. Треба забивати таке. А не забиває. Нічого не забиває. Забиває Євгеній Кузьменко. Здавалося мені, що втратив він вже час для удару. Удар і один відіграв. Забиває Сергій Мельник. Є декілька секунд перепочинку для Терекону. Здається мені, що він дуже-дуже потрібний. А тут починає тимно терять. Крючок, дотик, залітає! Залітає покер від Ігоря Крючка. Передачі Айдара Кульби, який сьогодні почалося. Тимо запитання для того польового простріла Мельянова. Віталій з м'ячем ліворуч, простріл, дотик, шикарний, просто шикарний гол. А як тут передачі Сергія Мельника? Я тут всю команду вже починає атаку. Можна сказати, що дві команди мають три польові бігав. Чи Діми Флан гол не забиває? Грати чи просто як? Простріл, сів, кричак, всі падають. Але він піднімає, друзі. І все таки не може. З рахунком часу, повний порядок. Якою, яка передача, який м'яч, друзі. Це щось неймовірно. Олександр Пузик з феноменальної передачі Дмитра Заїки на 38-й хвилині робить рахунковий м'яч. І знову мінус 3 Аяксу. Знову треба мчати вперед. У власні ворота забиває зараз Сергій Середа. Все ж таки не знаю, що це Сергій забитим м'ячем, але у власні ворота. На 39 бажаного результату. Шульга просто далеко вперед.
секунди є у Аяксу. Що ж, друзі, поруч зі мною Ігор Кирячок, автор покеру, автор 4 м'ячів у ворота Аяксу. Які враження від гри, які враження від такої бойової перемоги? Ну, ми знали, що команда не приїхала не в оптимальному составі Аякса. У них Де Ліхт, по-моєму, не грає, да? Там Де Йонг не грає. Ну, а так, в цілому, просто я хочу пожелати нашій команді стабільності, а команді суперника немножко імпровізації в названні. Спасибо. Шаришь. Когда шаришь про спорт.